Я вже вам казав, що вона написана у стилі батлейки народної драми і з украпленням таких, ну, соціально-битових таких сценок, бо актерам треба поіграти. І людям треба так само. І тому і в народному театрі, в народній драмі таке було. До речі, некоторые випадки вот, постановки народної драми є ще в сьогоднішні дні. Вот. Так вот, тут у Ироде это сюжет такий, що з'являється Вифлеємська зорка, яка свідчить о тим, що народився Христос. І йдуть вещуни з сходу, щоб дати дари цьому дитяті, який з'являється. І в этот час про это доведается царь Ирод, и поскольку ему сказали, что это царь юдейский, то он вирішив забити усіх немовлят, там где и Христос оказался, и таким чином заховать свою владу. Царь Ирод – это историчная фигура в еврейской истории. Это был вельми моцный царь, моцная особа была. Вот. И он был тиран и володал абсолютной владой, як он захопил. Ну, допустим, у старожитной Иудеи был религийный суд, Сангедрин, Синедрион по-греческому. Вот. Там было 70 особ. Звичайно, саддукеи, фарисеи. Это были законники, люди дугованы, архиереи. Так вот, Ирод, реальный, историчный, и он это Сангедрин просто вырезал. 45 человек забил и наложил на его лапу и сам командовал. Имел 10 жонок. Вот. Одна була першою, якою він, видать, справді кохав, але потім йому щось стало, і вона не подобається, і він просто зарізав. Це у них просто відбувалося. Вот. Тому тут вот этот Ирод, він на підставі історичного образу, історичного так само, показаний, ось, що у його є 12 блудниць, одна блудниця сама головна, яку він шанує. Ось. І от ця блудниця настільки його захопила, що він вирішив її зробити уловницею Сангедрину. Але по законам жидовських жінка не може бути уловницею Сангедрину. Ірод тут же вирішив, тоді ти будеш Сангедрина, я ліквідую Сангедрину. Ліквідує весь суд, і вона робиться виставленням суду. Вот. І далі там є сцени об тим, як дещуни приходять, об тим, як знищені були ті немовляти, об тим, як прийшов святар з Бетлеєма і сказав, що собаки тягають тіло дитяче, а Ірод каже, так, я загадаю забити усіх собак. І святар зрозумів, що це Ірод здав і прокляв його. Ірод тут же викликає ката і каже, отсекче йому голову. Это вот у стиле батлейки народной драмы это написано вот такое дело. Ну, окончается это тем, что люди доведались об том, что знищили в Бетлееме дети, 2000 детей, и они подняли крик, пришли до дома Ірода і почали кричати. Ірод питає, що там, хто там кричить? Це народ кричить. Йому кажуть, чого він кричить? Він злується. Чого він злується? Він злується, що таке відбулося. І він викликає, кого треба, Сангедрин, эту вот свою особу, блудницю, і каже, арештувати народ. Вот. І відсекти усім голову. Ну, це стиль, треба розуміти драму. Но кончається це тим, що стратег побачив, що ну, відсече всім голову, а потім і їм, що тут їм буде кінець. І тому вони з блудницею заключають договор,
и решили забить этого Ирода, как самим стать на царство. И блудница тут же уже починає хвалить этого стратега, и забивают этого Ирода под крики там людей за окнами. Это такой сюжет. Вот. Блудница, я тут про яна куплеты, яна танцує, все, але это, ну, в образ, тут шмат, то есть в образи, які перекликаються з сучасністю. Певними фразами, певною структурою їхніх слов, думання. Вот эта блудниця, вона увособляє вот це теперішнє ліберальне розуміння об відносинах людей. Її от головне у житті – це блуд. Вот я головне, як цар повинен зробити так, щоб усі могли блудити. Это так здорово, это щастя блуду. Все, і вона про це говорить. Так як у сучасному ліберальному громадстві, що є головне? Ні сім'я, так сказати, ні патріотизм, нічого. Секс. Вот это есть головне у них. Вот. Тому вот эти образи, вони перекликаються. І актеру, тут амаль, кажуть, не зауважно написано, але у театрі актер має можливості це виявити так, як він хоче. Бо драматург повинен писати такий текст, щоб дати можливість поіграти актеру. Бо театр – це актер. Коли цього не буде, це буде текст так для читання. Ну і, значить, перед тим, як його заб'ють Ірода, до його приходить дьявол. І каже, що він не буде царом, але він може його врятувати, коли він підпише папір. Він не папір, а там шкуру. Вот, и он подписывая, продає душу дьявола. И заканчивается пьеса тем, что на том свете Ирод приходит у свои покои, это горит светло, и думая об том, что сталось. И приходит дьявол, и поміж ними отбывается диалог. Ирод драматургия, скажем, у театре, но есть разные подходы. Есть черно-белый подход, але в житті такого не буває. Навіть у Лукашенки є, хоч і не хворий, є некие чоловічі якості. Нічого не відбулося. У кожної сволочі, навіть у Гітлера нечто було. Но він не відбився як чоловік, він відбився як злочинець. Вот. Тому вот у Іроді я так само хотел показать, что вот этот человек, для кого улада – это патология. Для улады он готов продать все, и свою душу. Что и он все ж таки здольно сенсовать некоторые речи своего життя. Потому что життя дається кожному чоловіку, і воно одно, і вічно ніхто не буде, і він помре. І який сенс його життя, який сенс? От ми не задумуємося, но ми всі помремо, і ми не знаємо, що там буде. Ну, я, як віруючий чоловік, думаю, що буде, так? І там, напевно, з мене спитають, а як ти прожив своє життя, яке тобі дали? От Ірод, я даю таку сцену, можливість Іроду проявить свой розум, задуматься на этом свете. Я, дозвольте вам, зачитаю, ну, может быть, первую сценку такую зачитаю, больше бытовую, она невеликая, и концовку зачитаю. Значит, первая сцена. Гостиница на ускраине Бетлеема. Язеп Мариля, господар гостиницы. Язеп, стукаю в двери. Господар гостиницы на порозе. А кому треба? Язеп. Я Язеп з Галілеї, з жонкою, просим ночлегу. Господар гостиниці розглядає їх, а потім каже, нема місця вже, нема ще зовсім. Язеп, нам треба, ти ж бачиш, на це жарне. Господар гостиниці розводить руками. Бачу, але ж немашка, зовсім немашка. Чи ти не віриш? Язеп, може, десь збоку? Ты же господар гостиницы. Ну, где там сбоку? Нема места сбоку. Я ж тобі кажу, немашка. Ти ж бачиш, що нам треба, господар гостиницы. Ха! Їм треба. Хіба я супроть? Хіба я недобрий чоловік? Але хай собі. Я розумний чоловік.
я пускаю цябе, а кабета ражаць пачне. А ў мяне мытнік спіць, халера на яго, і таксама кажа, што з жонкай. Ён прачнецца, уй, это такі гвалт, это будзе такі гвалт. Язэп, дык можа мытнік таксама добры чалавек? Гаспадар гасцініцы, уй, мытнік, што ты кажаш? Дзе ты бачыў, каб мытнік быў добры чалавек? Свят пройдзі, такога мытніка не спаткаеш. Ці ты думаеш, што я табе месца шкадую? Ці ты думаеш, што я цябе не разумею? Язэп, дык што б ты зрабіў на маім месцы? Гаспадар гасцініцы, уй, на яго месцы. Ты на сваім месцы, я на сваім месцы. Яны прыйшлі, ім трэба. Хіба ты думаеш, што ты разумны гаспадар, як я пакіне іх начаваць пад дзвяры? Ён іх не пакіне. Ты чалавек просты і бачу таксама добры, як і я. І вот тут побач якраз хлеў стаіць. Соломка, ціха, дык можна і там схавацца, каб дождь не капаў, дык каб не звадзейнічала, і шмат не возьму, чуть-чуть. Прашу не верыць. Мы ж разумеем, no? Язэп, адчыняе дзверы хлява і ўваходзіць туды з Марыяй, гаспадар гасцініцы. Чуть-чуть, і нават не маркоцца. Ну, это вот первая такая сценка, яна, по-перше, показывает ситуацию, як Язэп з Марыяй пришли, утекали, разошли в Бетлеем, и яна повинна дать магчимость, ну, актерам поиграть так само историю. Вот. И сцена, так, это строчка 93, на секундочку. И вот то, что я вам рассказывал, коли, значит, Ірод узвалаўся на народ і кажа, я ім пакажу злавацца. Я вялікі цар Ірод, бойцеся і дражыце. Ходзіць па зале, раптам спыняецца. А хто тут? У глыбіні палацу узнікае фігура д'ябла. Д'ябл моўчкі глядзіць на Ірода, зловесно усмехаючись. Это я, дьявол. Настая пора мне споткаться с тобой, Ирод. Ирод сполохано. Чего ты хочешь? Чего пришел? Дьявол, твое царство скончится. Ты будешь скинутый в пыл и растоптаны натовпом. Дитя, якое ты хотел забить, живе по столе и станет царом юдейским. Ирод, это горе мне, смертельное горе. Я царь, я володар, я не могу стать у пыли. Дьявол, станешь, а потом будешь забитый. Ирод, ты что говоришь? О горе мне, я несчастный. Раптом за один миг я стал несчастный, самый несчастный на свете. Я не могу быть у пыли, я царь найлепший, наймацнейший, найразумнейший, я владар над усеми. И что, этому станет конец? Не могу, не хочу, лепей смерть, смерть. Смерть? Але ж я живу. Але ж мусить быть надея. Дьявол, ты шукаешь выходу? Ирод утрапенно глядит на дьявола. И что? Что? Дьявол посмехается. Кто шукает, той может знайти. Ирод, и что? Где выход? Дьявол наближается до Ирода. Вось скура, вырабленная с черного козла. И что? Бери стыло, пиши своей кровью. Ирод, что? Дьявол, пиши. Я, Ирод, отдаю душу дьяволу. Застанешься царем. Я, дьявол, володар гэтага свету. Ирод у трансе апантана глядит на дьявола. Я застануся царом. Я застануся. Я буду. Дьявол, будешь. Ирод, хапая скуру, стыло, разрезая ножом руку и пише крыльей. Написал.
Я цар! Я цар! Д'ябал бере скуру і тихо зникає. Ірод узбуджено бігає по світлиці. Я цар! Я цар! Стомлено підходить до царського кресла, падає у його і засинає. Ну и пропускаю несколько сцен, его забили, Ирода, все. И вот сцена с того свету. В той же светлице душа Ирода приходит. Наполняется синим мистичным светлом. Повольно з'является душа Ирода. Она стоит посередине, задуменно глядит перед собой. И она на тым свете. Душа Ірода. І я тут. Ніхто життя мене не бачить. Але я тут, на тим світі, бачу все. Що там, де жив, де був царом, углядається перед собою. А хто тут є? Хто тут? Д'ябол. Це я. Чекаю тебе. Душа Ірода. Хто ти? Д'ябол, душа Ірода, ти шукав мене, падлюга, я забитий. Д'ябол, ти шукався сам, душа Ірода, ти обіцяв мені, що буду царувати, душу тобі віддав за царство, а ти, нікчемна істота, ти низький хлус, ну ти не д'ябол, а чорт кравий, що гадить завсюди, ти гонору не маєш. Хоть відомо, що сатана звіхнувся на гордині. Де на твоя гординя? Нікчемність ти, а не дьявол. Дьявол рогоче. Ти темний Ірод. Ти не ведав, що найвеликшей чорной цнотой дьявола есть и лжа. Дьявол лже. Дьявол хлусить. У неправді його сила і лжа мой гонор. Разумный дьяволу не поверить, а ты поверил. Дурень ты, Ирод. И царом ты был дурным, и неразумным, и не мудрым. Ты подданий был уладой, да не разумел ее истоты. Ты был рабом своих спокус. Теперь ты есть моим рабом. Навечно. Иди туда. Показывая на черные двери, без клямки, без ручки, без замка. Душа Ирода, там что? Дьявол. Пекло. Молчание. Сам пойдешь, ты завести. Махая рукой, з'являються 6 чертей. По 3 з кожного боку дверей. Дьявол знову махає рукой, черти зникають. Душа Ирода. Горе мені, поздно, я дарма прожив життя. Тут зрозумів, але це не життя, поздно. І тепер навіть слово своє не маю кому сказати. Не дьяволу ж про все говорити, поздно. Наканала. Розумію. Дороги назад нема. Коли б була, може б сталося все інакше. Але поздно. З розмаху штурхає ногою чорні двері, за дверима чорна холодна темна. Душа Ірода ступає за порог і поволі іде, отдаляется, покуль постать ее, не зникая, не растворяется в темноте. Долгая пауза. Запаливается белое светло, является история справедливости. Но это аллегоричные фигуры, которые морально рассказывают это.